скрипка, на якій в останні хвилини загибелі «Титаніка» грав керівник оркестру Волес Гартлі, продали за аукціону в Англії за понад 1 мільйон євро. Ім'я покупця не називають. Скрипку знайшли майже одразу після трагедії 1912 року. Рятувальники знайшли тіло Гартлі, а скрипка була прив'язана до нього мотузкою. Вона іконічна. Водночас вона свідчить про сміливість людської натури, про подвиг цієї молодої людини та його колег на кораблі, що виконали свій обов'язок. На інструменті знайшли дарувальний напис нареченої Гартлі Марії Робінсон. Тоді знахідку вирішили віддати жінці. Майже 100 років інструмент вважався загубленим. Насправді наречена загиблого на «Титаніку» музиканта віддала її британській філії релігійної організації «Армія спасіння».